Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі проект «Наука-21», тож про роль науки в розбудові незалежної України ми будемо говорити в рамках нашого проекту з нашим гостем. Це Петро Таланчук, президент відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна», кандидат доктор, перепрошую, технічних наук, професор, дійсний член Національної академії педагогічних наук, депутат Верховної Ради Союзу РСР 1989-91 років. Вітаю вас, пане Петре. Не всі регалії ваші назвала. Так, то не біда. Вітаю всіх телеглядачів. Але важливо, якщо говорити в контексті нашої сьогоднішньої теми, це роль науки в розбудові незалежної України, то ви були першим міністром незалежної України. Так, мав таку свого честь. Часу. Так, мав таку честь. І тоді, наскільки я пригадую, за вашої ініціативи, під вашим чітким керівництвом була розроблена і затверджена відповідна державна програма, яка стосувалася теж розвитку науки. Вона так і називалася «Україна 21 століття». Тоді це був освіта України 21 століття. Так. Тоді це був, ну, такий досить сміливий крок з вашого боку, наскільки я знову ж таки пригадую вас, не всі зрозуміли. Але цій темі ви і досі не зраджуєте, я маю на увазі реформування системи української освіти і науки. І на вашу думку, ми, якщо не будемо розуміти ролі науки у сучасних реаліях, тоді ми будемо досить довго хлюпатися у цій багнюці. Це те, що ви сказали от напередодні програми. Ну, воно насправді так і є. Дійсно, та програма була розроблена не тому, що я там сміливий був, а то була вимога часу, виклик такий. І радячись з освітянами, з науковцями, ми прийшли до висновку, що треба було зібрати. Це був перший в історії незалежної України після її, як на мене, четвертого відродження. Перший такий з'їзд, бо до того збирались окремо освітяни, науковці, а щоб зібрати весь загал, пов'язаний з освітою і з наукою, то це було вперше, і програма була така розроблена. Але якщо повернутися... На жаль, вам відведено було мало часу на її реалізацію. Ну, я хоча це тема окремої програми. Да, я б так не сказав би. Справа в тому, що мене десь... Я був два там з лишнім роки міністром, і мене вітали декілька разів з призначенням, по-моєму, 4 чи 5 разів, так що я був старожилом. І там у Верховній Раді, де було місце для уряду, то ці самі юні міністри їх садили ззаді, а потім по мірі того, як вони тримали за свої місця, когось знімали, а когось призначали, то їх пересували. Я вже дійшов майже до передньої... На передню лаву. На передню лаву, так що не так уже я мало був, а насправді, то якщо серйозно, то, на жаль, мені не дали можливості до кінця довести втілення тієї програми, тому що ми... Ну, я оце, власне, мала на увазі, Петро Михайлович. Ну, але повертаємося до цієї проблеми номер один, як на мене. Значить, я глибоко переконаний, що та ситуація, в якій знаходиться Україна сьогодні, є відзеркаленням неефективної системи освіти і зруйнованої системи науки. Саме тому ми і топчемося на місці. Скажіть, будь ласка, люди ходять невдоволені і так далі. У нас є модель, що ми хочемо побудувати? Яку державу ми хочемо створити? Ходить один, каже, що йому там задушили, значить, оплата за енергоносії, другому мала пенсія, третьому ще щось. Ну, а в комплексі ми маємо програму дій або модель України, омріяної, за якої погинуло мільйони наших людей, українців. Ми маємо таку програму на сьогодні? Наскільки мені відомо, немає. Те, що нам пропонують кандидати в президенти перед виборами і так далі, це розповідаються байки, що б я хотів, якби я міг це зробити. От це розповідається, і як закінчилися вибори, на цьому все закінчується. А хто повинен був цю програму розробити? Звичайно, наука.
і в першу чергу наука. І я вам можу навести приклади із історії України. В 1918 році гетьман Скоропадський Павло, коли був при владі, він затвердив постанову Кабінету міністрів про створення Національної академії наук України, сторіччя якої в цьому році Академія національна святкує. Так? Це був страшний час, 18-й рік, йшла війна, але будучи державником глибокого змісту, було розуміння, що так, роль так, науки, да, що без неї, і ці ситуації надто важливі. Да, що без неї руху вперед України немає і не буде. І тому була створена академія. Можна навести більш давній приклад. І все ж таки, Петро Михайлович, ви знаєте, що відбувається всередині в цих наукових колах? Бо ну, те, що ми чуємо в побуті, це те, що кращі люди, кращі вчені, вони від'їжджають за кордон. Ну, бачите, це таке те, що на побутовому рівні. Насправді. Те, що на побутовому рівні. Значить, тут трагедією стало те, що були допущені відразу, знову ж таки, не маючи глибоких наукових проробок, були допущені стратегічні помилки, як на мене, у реформуванні нашої економіки. Перш за все, так звана приватизація, або, як в народі її охрестив, влучно приватизація. Ми дотримувалися неоліберальної догми. Ми не визріли, ми до неї не доросли, і вона всьому світу принесла велику шкоду. Це означає, що держава відсторонюється від управління економікою, а відтак управління наукою. І дивіться, що ми зробили. Ми віддали стратегічні галузі, їх захопили олігархи і підмінили державу. І держава працює на олігархів. Подивіться на село, воно мені особливо близьке, бо я народився. Звідти, з Київщини? Да, з Київщини, з Забілої церкви, з Порося. Так от, подивіться, що було зроблено. Колгоспи були зібрані насильно, але насильно їх не треба було розганяти, так як розігнали. І що ми маємо на сьогодні? Їх треба було перетворити було в кооперативи. На вашу думку, на сьогодні як наука може зарадити тій ситуації, який зараз Україна? Саме економічні. Аби ми не хлюпалися в тій же багнюці. Знову ж таки, цитую вас. Да, знову ж таки, треба повернутися до того, що держава повертається до управління всім майном, яке є в Україні. Все національний здобуток повинен бути під контролем держави. Це не виключає зовсім енергійних менеджерів, створювати виробництва і так далі. Ви дивіться, сьогодні можна навести от такі два приклади, мене дуже вразило. Значить, літакобудування, вибух, будівництво малих літаків, навіть не всі знають. Є 8 типів. Є такий конструктор Яковлев, честь йому і слава. Він придумав 8 типів літаків. На всіх континентах їх розкупають. А ми говоримо про закриття авіазаводу в Києві. Де логіка? Причому ці літачки беруть, для чого тільки їх не беруть? В Австралії беруть, щоб пасти овець, вони вигідніші, ніж вертольоти. Поляки купили, поліцейські на них патрулюють вулиці, він швидко сідає, швидко доганяє, швидко бігає. Або ну, друге, шейфи або, досить... Да, або друге, значить, наш винахідник, на жаль, я була передача, не запам'ятав його прізвище, але видумав, створив своїми руками, і Китай випускає масово тепер, веломопед, от, електровеломопед, от. І Китай випускає, його весь світ замовляє, він дуже ефективний, дуже вигідний, а він живе в Україні і бідний мріє, що може він збере гроші і створить виробництво у нас на Україні. Все-таки, що б ви порадили? А ті, що б я порадив? Як людина знана в Україні, науковець, людина нестандартного мислення, маючи такий шалений досвід роботи? Що б я порадив? Системи освіти і науки? Треба привести до влади чесних людей, патріотів України. Які, і не слухати, що вони говорять, а дивитися, що вони роблять і чи вміють вони це робити. Оці розмови про робочі місця. Ну, якщо ми візьмемо рабо ще коли були раби,
Всі раби мали робочі місця, більше того, певна частина з них навіть була прикута, але це ж не означає, що вони були щасливими. Так що нам треба створювати не робочі місця, нам треба створювати економіку, яка піднімає загальний рівень, і там, звичайно ж, треба працювати людям. От що треба робити. А економіку треба створювати сучасну. І в нас всі є об'єктивні причини. Ну, я назву такі два приклади. Є такий, значить, рейтинг світовий талановитості молоді. Так ми входимо у першу двадцятку. У першу двадцятку народів світу по талановитості молоді. І ще більше того, підмічена тенденція. Два роки тому назад ми були на 19-му, тепер вроді ми піднімаємося на 17. Тобто ми ще й рухаємося вперед по рейтингу. Оце друге, це зачароване коло українця. Чого ти, дядьку, дурний? Бо бідний. А чого бідний? Бо дурний. Да. Так от його треба розривати. І друге. Технології космічні і авіаційні. Дуже високо розвинуті технології, дуже ємні науково. Так от, є 22 країни, п'ятірка країн, де цих 22 технології є, і ми входимо у цю п'ятірку. У нас 17 таких технологій є. Тобто, об'єктивно, я вже не кажу про галузь матеріалознавства, де Україна поки ще залишається на провідних місцях. Так от, якщо ми проведемо аудит нашої промисловості і повернемось до того, що треба наукоємні, інноваційні створювати виробництво для задоволення потреб людських. І не будемо торгувати лісом кругляком, пшеницею. До речі, дивіться, як ну, нас... Ну, заборонили ж вивіз лісу кругляку. Верховна Рада ухвалила відповідний документ? Ні, то це вона ухвалила. У нас не закони, у нас між собойчики. А ліс як возили, так і возять. Ніхто нічого не змінилося. І дивіться ще, як нас зараз ловко... Ви хочете сказати, у вигляді ліс везуть як дрова? Дрова, абсолютно правильно. І це ж вже передачі. Слава Богу, у нас не все телебачення продажне, а є ж і канали, які працюють на Україну. Ну, бачите, який у нас талановитий народ, це да. Те, що ви сказали. Ну, да. Обдарований. Да. Так я хочу, от і другий зараз наживку, яку нам готовлять. Ми колись, Україна, вважала житниця Європи. Це означало, що ми годували всю Європу зерном. Так, тепер нам теж хочуть, і ми так вроді задоволені, о, ми знов стаємо житницею. А це образливо. От, вони цього й ждуть, що ми знов їм будемо зерно возити, а вони нам повертати будуть пряники, ще якісь там завитушки, от, витребеньки втричі дорожче. Бо зараз торгувати треба доданою вартістю, інтелектуальною складовою в продукції, а не сировиною. Це Бог дав. Дощі пішли, виростили, зібрали честь і славу, але його треба переробити. На вашу думку, що треба зробити, щоб та інтелектуальна складова, про що ви зараз кажете, обрати чесних людей, привести до влади чесних людей. І не треба оце нам, що ой, він без досвіду і так далі. Дивіться, приклад, Вацлав Гавел, президент Чехії, він не хотів бути президентом. Студенти йому співали серенади під балконом, поки він не погодився. І що він зробив? Він всю оцю чиновничу рать, яка навчилася красти, брехати і так далі, він її розігнав. Йому казали, що ти робиш, вони досвідчені. Він сказав, нічого страшного, я візьму нових людей, які не мають досвіду красти, дурити людей і так далі. А помилки вони швидко виправлять, і так і сталося. Чехія стартанула і пішла. Другий приклад, більш потужна країна, Рейган, колишній президент, кіноактор. Йому кажуть, куди ти лізеш там у президенти, ти ж кіноактор. Він здивовано так заперечив, каже, а чого ви думаєте, що я, граючи інші різні ролі, не можу зіграти роль президента. І дивіться, як він її зіграв. Він залишив після себе два терміни. Перше – рейганоміка. Це означає, що процеси падіння в усьому світі економіки мали місце, а американська росла. Економіка. Оце вам рейганоміка. Ну і друге, він ніхто так не дав такого влучного назву більшовицькій імперії, як він дав імперія зла, вловивши саму суть. От вам і все ж таки, так. Як знову ж таки, на вашу думку, повернути оці наукові голоблі
щоб наука зіграла свою роль у цій ситуації, в якій зараз Україна, щоб стабілізувати. Гроші вкласти, от ті технології. Щоб залишалися кращий так. розум, інвестиції. Кращі люди, інженери тут інновації в Україні. Інновації і інвестиції. Те новітнє, прекрасне, що є розроблено, а у нас і в академіях, і в галузевих академіях, в наукових центрах, у закладах вищої освіти дуже є багато цікавих наробок. І зокрема, пане Петре, і в вашому університеті, де ви є президентом, досить багато створено вашими науковцями спеціальних технологій, які дають можливість людям з обмеженими можливостями, зараз їх називають людей так, як є, з інвалідністю, повернути до життя. Здобути професію. Ви заторкаєте дуже важливу для мене тему, тому що це тема моїх 20 років останнього життя. Це тема моя, я нею живу. Якщо можна сказати, це «Лебедина пісня» моя, університет Україна. І дійсно, ми маємо чимало цікавих технологій. І перша і дуже важлива – це розробка все-таки організаційних і методичних засобів для навчання людей з інвалідністю. Ми тут є піонери, ми побудували безприкладний навчальний заклад в Україні. На цю тему в нас захистило 7 докторських дисертацій і 37 кандидатських. І за 20 років ми ювілей такий маленький в цьому році маємо, за 20 років існування. Ми випустили більше 150 тисяч фахівців. Із них, зверніть увагу, більше 10 тисяч людей з інвалідністю. І серед наших випускників ми цим дуже пишаємося. От, зокрема, кафедра журналістики дала таких людей, що 12 чоловік стали членами спілки письменників, і 22 чоловіки Національної спілки журналістів, напевно, України. Ні, письменників і 22 журналісти. Ні, я мала й на увазі, що не лише. А 12 члени спілки письменників, випускники наші, стали. І в тому числі люди з інвалідністю. Знаю приклад вашого титового випускника. Да. Це унікальний випадок. Так. Дійсно, коли дивишся, сльози не вертаються на очі. Я був учасником концерту. Уявіть собі, він друкує носом. У нього нічого не працює, він носом друкує, а вірші такі, що на них хороші дуже романси виходять. Я був на одному концерті, коли весь зал плакав. Де береться життєдайна і життєтворча сила в цих людей? А ви думаєте, що даремно, коли такі критичні моменти в житті країни, то її очолюють люди з інвалідністю? Ви думаєте, що Рузвельт даром був у візку, коли криза 1929 рік, і він спас Америку? А він був на візку. А ви знаєте, що коли Русь найбільше розквітла? За кого? За якого князя? За Ярослава Мудрого. А ви знаєте, що в нього ще була кличка в простонароді Кульгавий? Він мав таку ваду. Ці люди з інвалідністю, маючи якусь фізичну або сенсорну ваду, напружуються, вони хочуть бути, і вони є насправді, дуже сильними, і розвивають інтелект настільки. Середній бал у нас на державних екзаменах у людей з інвалідністю по п'ятибальній системі на 0,3 вище, ніж у здорових. От що це таке? Кажуть, що Бог забрав одне здоров'я, важливе, але компенсував іншим. Ну тут це сила волі. І сила плюс сила волі. Сила волі плюс сила волі. Людей, от жадоба бути повноцінно функціонувати так, що, у суспільстві. Я не виключаю, що наш університет через декілька років запропонує президента на візку, який пришвидшить виход. Я вірю, що Україна вийде з цієї кризи, але він просто пришвидшить своїми організаційними здібностями вихід України в число передових країн. На місце там, наша історія, яка затоптана зараз, нам її треба очистити, нам треба оцінити, звідки ми, яке в нас коріння. Нам треба оцінити, який ми внесок в світову цивілізацію принесли. А то ж у нас все вкрадено, цей старший брат –
і мову, все забрали. І мова наша нікчемна, а вона в основі індоєвропейських мов. І про це говорять не націоналісти українські, не якісь наші вчені, а вибачте. А в світі? А, про це так, в світі. Англійці, французи, німці, американці говорять про це. Так що пора б уже якось обтруситися нам і привести до влади чесних, порядних людей. Не треба з досвідом. Хай будуть чесні, порядні люди, не брешуть, не дурять. От послухаєш наших керівників, нинішніх очільників, ті, що претендують і були при владі. Ну, брешуть і не моргають. Пане Петре, трошки нагадує мені те, що ви кажете, якийсь політичний такий аспект, політичне забарвлення, деякі моменти вашого сьогоднішнього виступу. Ну, бо я... Чи це вас настільки все це турбує? Вибачте, я цим живу. Ми коли... Що ви не окремлюєте науку як і чистий освіту, науковець? І освіту. Вибачте, а якщо ми маємо таких очільників, то це що, не система? Від політик. Да. Як... То це не система освіти винувата? Хто ж їх вчив? Хто їх виховував, що вони такі? Система освіти. Вибачайте, і тут система освіти, хай вона не це, не ображається, а це вона, це її продукт. Бракований, нікчемний порою і так далі. Тому ми у себе в університеті, ставлячи завдання, щоб це були класні, професійні фахівці, але обов'язково, і навіть це на першому місці, вони повинні бути патріоти, вони повинні бути українцями, українцями в широкому контексті. Цього ну, основного. Головне, що ви подолали той стереотип, оскільки роками, десятиліттями говорили, що інваліди не можуть повноцінно функціонувати в суспільстві. А вам вдалося подолати цей стереотип? Це неправда. Це такі ж самі люди, як ми, тільки часом набагато сильніші. Їм треба створити умови, а потім є ще одна обставина, яка заставить світ повернутися до цієї проблеми набагато серйозніше. Інвалідизація суспільства іде з шаленими темпами. Причин тут дуже багато. Коли ми починали цей проєкт, створили університет, в Україні було 2,6% вважалось інвалідів. Зараз називають дві цифри, де правда я не знаю, бо в нас статистика дуже весела, скільки треба. От, то 6 і може бути дискусійною. 6,8% називають, але за 20 років зростання майже втричі, це дуже серйозно. Але саме цікаве, що в світі робиться те ж саме. Я читав два прогнози. До 2050 року є такі прогнози, що інвалідів серед... 30%, здається. 30, і є навіть цифра 50. Уявіть собі. Тому американці дуже давно поставили це питання. Це дуже така прагматична нація. От вони дуже давно почали створювати робочі місця на дому. Ну, правда, не тільки для людей з інвалідністю, а взагалі. От, і виявилося, що це дуже розумний хід. Дивіться, коли до вас хтось заходить додому, от що ви, і ви йому раді, що ви кажете? Роздягайтесь, почувайтеся як вдома. А що це означає? Це означає, що вдома найбільш комфортно. Ну, якщо вдома найбільш комфортно, а обов'язки твої такі, що їх можна виконувати в домашніх умовах, то це продуктивність праці буде найкраще. О, у чому питання. Інклюзивне навчання. Ви теж піонери у цій справі. Що показує практика і результати наукових досліджень? Ну, знаєте, ми трошки розширили це розуміння. Можливо, ми розширили його для себе. Маю на увазі колектив нашого університету. Коли ми почали організовувати навчання людей з інвалідністю, то ми виходили з того, що це люди мають певні потреби. І коли ми проаналізували ці потреби і розробили супровід цього навчання, то туди війшло 8 компонентів. Це не так просто. І якщо будувати, наприклад, приміщення з урахуванням, що цих людей будеш навчати, то його вартість збільшується на 20-30% цього приміщення. От що таке? Ну, а саме слово англійське – це, по-моєму, інклюзія, включення. І ми побачили, що людей з особливими потребами є не тільки інваліди. Дивіться, діти-сироти, у них свої потреби. Діти соціально незахищених сімей, у них свої потреби. У вас навчаються і обдаровані діти? Так. Далі, о, дуже да, дякую. Обдаровані діти. Вони мають свої потреби і своя специфіка з ними, і так далі. І коли ми оце побачили, то я дійшов до такого висновку, що інклюзія, це, якщо так на пальцях пояснити, це
нас дуже багато, ми дуже різні, але живемо ми разом і хочемо бути разом щасливими. Не хтось за рахунок когось, а разом. Я хочу, щоб і той, що напроти мене, і той, що збоку зі мною, теж був щасливий і почувався так само, як я. Як уживаються ці два світи? Ви знаєте, непросто. Непросто. Значить, якщо можна сказати так, що архітектурну бар'єрність ми подолали. Ми побудували наші корпуси в Святошино, вони повністю відповідають вимогам, що архітектурної бар'єрності для людей з інвалідністю немає. Все зроблено, щоб вони могли ними, цими приміщеннями користуватись. А психологічно? А от психологічно ми долаємо постійно. Але прийшлось міняти і викладачів часом навіть і так далі. Але вже сформована атмосфера в університеті доброзичності. І в нас вже не звертають увагу, що йому треба на східцях когось підперти, комусь допомогти, навіть переставити ногу. Я живі факти навожу. Я наведу такий приклад. Поки ще ми не побудувалися і орендували приміщення в школах, ну де попало, бо ми розросталися, ми дуже швидко росли. От, проєкт настільки видався вдалим, і плюс запровадження дистанційної технології навчання. Були часи, роки, коли ми були найбільшим закладом в Україні. Нас було 46 тисяч чи 48 навіть студентів, не маючи квадратного метра власної площі. І це не авантюра. Ми коли провели перевірку якості дистанційної освіти, виявилося, що вона, її результати наближаються до денної форми і набагато вище, ніж заочна. Так що це було. Шкода, що тодішнє керівництво не змогло оцінити, що це таке. Ви маєте на увазі керівництво держави? Керівництво міністерства в першу чергу. Тому що керівництво Києва на той час досить вам допомагало, власне, і звідти пішла оця програма, підтримка створення університету України. Так, я з вдячністю навіть хотів би, користуючись нагодою, подякувати Омельченку Олександру Олександровичу, з яким ми починали проєкт, і про ту його допомогу, що він, будучи очільником міста, ну, було непросто, теж були і труднощі, але він розумів. Як, власне, в кожній новій справі. Так, але він розумів і займав державницьку позицію, я йому безмежно вдячний. Після нього все пішло шкереберть. І сьогодні ви не відчуваєте підтримку з боку держави? Сьогодні... Оскільки... Ні. Незалежно від того, який стан здоров'я, кожен громадянин має право на вищу освіту? На жаль, ні, за винятком Міністерства праці і соціальної політики, яке оплачує навчання інвалідів. Але до того оплачувала киян, наприклад, міський бюджет. Все це було зламано, і борги, ми навіть судилися. Нам комісія міської ради порадила подати в суд, ми подали в суд. Уявіть собі, ми виграли Верховний суд, три суди, як міська адміністрація не чинила спротив, а ми виграли. Але півроку пройшло, наказ є на виплачення боргу по програмі «Турбота» 5,6 мільйона, ми їх до цих пір не отримали. От, іде спротив, так. І держава теж порушує, немає державного замовлення. І про це знає і міністерство, і все. І мотивація така, знаєте, що державне замовлення дається на основі конкурсу. А вам вас нема... конкурс серед кого? Ви ж... Да, а нас немає. Я одні? Так, да, і тоді я зробив висновок, що, щоб не було цієї біди, то задушити цей університет, наш цей клопіт. Да, щоб... Ну, а як задушити тих людей, да, хто прагне ні, до так знань? От, да, то в нас є спроба. В нас зараз сидять рейдери в одному корпусі, захопили. Навіть от, так? Да, навіть так. От. І я, ми всюди написали, всім пожалілися. От, ну, і нам жалієтесь да, в ефірі. Да, ну, свята простота. Я отримую відписки, поки ну, жду все-таки судів, і Верховного, зокрема. Надіюсь, що повинен сказати... Що маючи, я не люблю взагалі суди, і я не скандальна людина, але приходиться звертатись, повинен сказати справедливості раді, що все-таки є ще і чесні судді, є і чесні поліцейські, є і чесні прокурори. Є. Ну, на превеликий жаль, їх дуже і дуже мало.
і все ж таки ви не втрачаєте віри у перспективність і реалізацію того задуманого, того ще не здійсненого? Звичайно. Надія вмирає останньою, а тим більше, коли ти дотичний до зародження незалежної України. Я ніколи не стояв... І університет Україна. Осторонь. І університет Україна намагається активно включитися, в тому числі і просвітницьку роботу серед населення і так далі. То, безумовно, я вірю, тому що, ну, мабуть, є якась верховна сила, що Україну вона буде штовхати і не дасть їй можливості. І це її народ, і ці традиції, які затоптана історія, а воно нема-нема і десь оживає. Ці паростки з'являються. Так, да, да, каже, нас затоптали в землю і забули, що ми коріння. Розумієте? От, що ми маємо, і ми проростаємо. Так що оця тяга до волі українців, свобода, одвічна, воля, одвічна і оця непокора. Ніколи насилля українці над собою не потерплять. 300 років, а потім все одно визріває критична маса, піднімається народ. І що закономірно, я це почув недавно, історик Володимир Іванович Сергійчук сказав, що закономірність така. Як тільки ми попробували з своєю владою, вже маємо державу, а потім нас знов хтось захоплює, то визрівання до наступної зміни йде набагато швидше, ніж було спочатку. 300 років, потім 150 і так далі. Так що я вірю, що в найближчі роки, єдине, що треба, провести чесну, створити чесну владу, щоб перестали красти. Нам не треба побиратись, ходити, оце позоритися, ганьбитися, оцей мільярд чи два від банку. У нас в офшорах фахівці оцінюють. Ну, це ми вже перейшли на іншу тему, відійшли від науки 21. Це теж наука, до речі. Це теж наука. Наука управляти. Да, наука управляти, бо якби в нас юриспруденція була на місці, то цього б не було б. От. А хто це розробляє? Правники. А де ті закони? Між собойчики. Пока. Ну, будемо оптимістами? Будемо оптимістами, так. Я дякую вам, пане Петре, за участь у нашій сьогоднішній програмі. А ваш внесок у розвиток вітчизняної науки, він очевидний. Да. Дякую, дякую вам за ту титанічну роботу, дякую за участь у нашій програмі. Нашим телечам хочу нагадати, що в рамках проєкту «Наука-21» ми спілкувалися з Петром Таланчуком, президентом відкритого Міжнародного університету розвитку людини Україна, доктором технічних наук, професором. А нагадаю лише на завершення, що цей проєкт ми готуємо спільно з Комітетом Верховної Ради України, профільним комітетом науки і освіти. Всього найкращого, ну і, напевно, до зустрічі.